Мої вітання слухачам радіо «Скіфія Центр» та глядачам каналу «Кіровоград» в ефірі «Радіо Майдан». Сьогодні в студії для вас працюватиму я, Наталя Гавришко. Звертаю вашу увагу, що сьогодні ми працюємо у запису, і тому студійні лінії неактивні. Сьогодні гість нашої студії – Катерина Давиденко, експерт з питань місцевого самоврядування Центру політико-правових реформ. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю. В Україні сьогодні проводиться конституційна реформа, яка передбачає конституційні зміни в трьох напрямках – права людини, децентралізація і судова реформа. Сьогодні в нашій студії ми будемо говорити більше про децентралізацію. Насамперед, поясніть, будь ласка, ситуацію у парламенті з розглядом проекту закону про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади. Я думаю, що з цього і варто почати нашу розмову. Так, ну насправді це дуже важливе питання. Напевно, почну з того, що сам законопроект уже практично рік знаходиться у парламенті, тому що він був поданий у липні минулого року і 31 серпня був проголосований в першому читанні. Ми знаємо, оскільки це супроводжувалося такими негативними подіями, оскільки були жертви під парламентом, от всі засоби масової інформації це висвітлювали. Але передбачалося так, що Рада проголосувала в першому читанні, і вони мали розглянути в цілому, за основу і в цілому, тобто прийняти вже остаточно на наступній черговій сесії. Наступна чергова сесія закінчилася 2 лютого цього року. От, але в нас склалася така ситуація, що сам законопроект був розроблений експертним середовищем, але за один день до того, як він був поданий, зареєстрований в парламенті, все ж таки ми схиляємося за те, що в адміністрації президента був доданий ще один пункт, так званий 18-й пункт перехідних положень, всі про нього чули, яким передбачається особливий порядок здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. І от саме цей пункт став своєрідним каменем спотикання, тому що поширилися чутки про те, що це особливий статус для Донецької, для Луганської області, от які негативи це може вести. І, в принципі, в подальшому цей політичний човен розхитувався, і склалася така ситуація, що вже на грудень-січень минулого і теперішнього року стало очевидно, що в парламенті не назбирається 300 голосів, тому що за основу цілому, вже в другому читанні, він мав бути проголосований 300 голосами. От і у цьому випадку, напевно, частина від небажання його приймати, частина від того, аби не провалити цей законопроект остаточно, парламент звернувся до Конституційного суду з проханням роз'яснити, що ж означає наступна чергова сесія. Хоча насправді в парламенту протягом всіх років незалежності жодного разу не виникало цього питання. От тут вони звернулися, і це було пов'язано ще й з тим, що президент також відчував свою можливість якось натиснути на Конституційний суд, тому що в авральному просто порядку було додано, що 2 суддів призначено, яких перед тим не призначали більше, ніж півроку. От. І Конституційний суд прийняв, як на нашу точку зору, абсолютно неконституційне рішення. Він в своєму рішенні вказав, що Верховна Рада має право розглядати законопроекти про внесення змін до Конституції на будь-якій сесії. Тобто чергова може бути будь-яка. Так, тобто тут йдеться не про те, що, в принципі, однозначно і так стало зрозуміло всім, незалежно від того, чи це людина з юридичною освітою чи ні, що наступна – це та, яка слідує після попередньої. У нашому випадку це може розтягнутися. Ну і Рада також, аби не чекаючи того, що прийме Конституційний суд, як він висловиться, вони внесли зміни до регламенту, тобто закону, яким регулюється взагалі вся діяльність Верховної Ради як такої. Вони внесли зміни, яким також передбачили, що вони можуть розглядати зміни до Конституції на будь-якій сесії, тоді, коли, в принципі, вони будуть відчувати, що в них вистачить голосів. Тоді таке питання. Процес децентралізації може загальмуватися через зволікання парламентом прийняття відповідних рішень щодо змін до Конституції саме цьому питанні? Ну, насправді загальмуватися може. Зупинитися – ні, тому що так чи інакше достатньо велика частина реформи децентралізації, вона не залежить від змін до Конституції. Адже це вся реформа, вона достатньо така комплексна, вона передбачає і зміну адміністративно-територіального устрою, те, що ми називаємо процесом об'єднання громад. Вона також передбачає і бюджетну децентралізацію, передбачає передачу повноважень для органів місцевого самоврядування від органів державної влади, а також передбачає зміну системи виконавчої влади на місцях, тобто ліквідацію районних та обласних державних адміністрацій і запровадження натомість такого так званого інституту префекта. І от те, що стосується добровільного об'єднання, ми знаємо, що цей процес уже активний. Відбувається активно. Так, зараз відбувається, тому що він контролюється, підпорядковується закону, який зараз є. Те, що стосується бюджетної децентралізації, також.
потихеньку можна, починає набирати обертку. Так, це можна прийняти на рівні законів, адже ще і минулого, і в кінці позаминулого року були внесені зміни до податкового, до бюджетного кодексів, і в цій частині в нас теж щось потрохи рухається. Це саме стосується і передачі повноважень, адже ми зараз кожного дня стикаємося з тим, що там хоч раз в кілька місяців у нас така звістка якась приємна, в ЗМІ поширюється про те, що передали те чи інше повноваження органам місцевого самоврядування. Але все ж таки реформа децентралізації не може бути завершена, якщо не будуть внесені зміни до Конституції. Тому що у нас зараз є така проблема, що обласні і районні ради, які є представницькими органами нашими, це органи місцевого самоврядування, не мають своїх виконавчих комітетів. Що на практиці це означає? Що рада може прийняти якесь рішення, але нема кому його виконати. І от у цьому випадку таким виконавчим органом у цьому випадку буде районна або обласна державна адміністрація. І це проблема, тому що державна адміністрація – це представник державної влади на місці. Вона має, перш за все, думати не про наші інтереси, а про інтереси держави, грубо кажучи. І так виходить, що в нас повноваження дублюються, тобто вона працює як орган подвійного підпорядкування. От. І дуже часто ми можемо стикнутися з тим, що рада якесь рішення не хоче виконувати, або якісь повноваження не втілює в житті, тому що каже, що це повноваження ОДА або РДА. Або навпаки, ОДА, РДА кажуть, ні, це не наше, це звертайтеся до ради. І виникає такий колапс, коли ви не можете вирішити якусь проблему, бо вам відмовляють в обох органах. Ну і окрім того, звичайно, що і роздуті апарати. Це також велика проблема. Так от передбачається, якщо будуть внесені зміни до Конституції, що будуть зліквідовані ОДА і РДА, а на їхнє місце прийдуть префекти. Це нова для України посадова особа. Це запозичення з Польщі та Франції, де досі є інститут префекта у Франції і інститут воєводи у Польщі. От. Основним посадовим обов'язком, окрім кількох перелічених, така основа буде – це контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування. Це напрочуд важливо, тому що зараз так чи інакше, якщо ми передаємо кошти, ми передаємо повноваження, логічно, що… Щоб має хтось контролювати. Так, тому що будуть якісь порушення. Ну, у нас завжди так, що якщо чиновник відчуває свою безкарність, він завжди на це порушення піде, яким би він добрим чи поганим не був. І ось стається така ситуація, що з 2014 року прокуратура не здійснює загальний нагляд за органами місцевого самоврядування. І зараз тільки ми, громадяни, жителі територіальної громади, маємо право і можливість оскаржити це рішення. Але, в принципі, цей механізм недієвий, тому що ну, кожен розуміє, що ніхто не заходить там кожного дня чи кожного тижня на сайт ради своєї місцевої, аби перевірити, що вони наприймали і чи раптом це не порушує чиїсь права мої чи ваші. І окрім того, навіть якщо ви знайшли там якесь порушення, навряд чи хтось буде звертатися до суду, бо це довгий і складний процес, і, в принципі, ще й витратний до цього, аби якось це контролювати. От. І тому в нас зараз, як на мене, це найбільша загроза того, що відбувається, тому що будь-яка рада може прийняти абсолютно будь-яке рішення. Наприклад, ваша Кіровоградська міська рада може прийняти рішення, що у вас тепер буде там Кіровоградська Народна Республіка. І ніхто, крім вас, жителів цієї громади, не зможе оскаржити це рішення. От. І тому виходить, що нам так чи інакше, нам обов'язково потрібен якийсь контролюючий орган. І от передбачається, що таким органом, посадовою особою буде префект, який буде перевіряти на законність всі рішення. І, що дуже важливо, якщо він буде вбачати там якийсь незаконний елемент, він буде звертатись до адміністративного суду. Щоб не було так, як багато хто переживає, що він буде таким наглядовим псом, що він буде там зупиняти роботу органів місцевого самоврядування, буде заважати їм здійснювати свою роботу. Так от, він їм сам нашкодити не зможе. Тому що так чи інакше, завжди останнє слово у цьому випадку буде казати суд. Зрозуміло. Я нагадую, що програма сьогоднішня наша звучить у запису і телефонні лінії неактивні. Говоримо сьогодні про конституційну реформу в напрямку децентралізації з експертом з питань місцевого самоврядування Центру політико-правових реформ Катериною Давиденко. Що ж зміниться після впровадження реформи децентралізації на місцях? Ну, так як я вже і казала, реформа має три складові. От, так передбачається, що тоді, коли реформа закінчиться, ми будемо мати спроможні і значно більші територіальні громади, ніж є зараз. Тому що до недавнього часу в Україні було понад 10 тисяч населених пунктів, абсолютна кількість з яких більше 90% – це були села. Села і селища маленькі, в яких живе по кілька сотень, там по тисячі, півтори тисячі людей. А статистика свідчить, що в тих населених пунктах, де менше 5 тисяч населення, 90% всього бюджету йде просто на утримання апарату ради.
Тобто ми не можемо на розвиток громади вже немає коштів. Так, звичайно, ми ніколи там дах в школі не перекриємо, дорогу не відновимо, освітлення не поставимо, тому що просто на це ніколи не буде коштів. От так передбачається, що громади об'єднаються, вони стануть більш такими більшими, крупними, укрупненими, а вони об'єднають з собою всі свої бюджети. Те, що прямий такий наслідок об'єднання, це таке фінансове заохочення, тому що передбачається, що ці громади будуть мати єдиний адміністративний центр. Логічно, буде один єдиний орган місцевого самоврядування. Не буде більше там 5-10 сільських чи селищних рад, буде одна єдина, яка буде знаходитись в адміністративному центрі. Але аби люди не переживали, що вони втратять будь-який зв'язок, тому що зараз у них там в селі є свій сільський голова, до кого можна звернутися, а потім його не буде, доведеться їхати там через 2 чи через 3 села. Аби вирішити це питання, законодавець запровадив на такому рівні оцих сіл і селищ, які не будуть адміністративними центрами, посаду старости. Тобто це буде посадова особа, яка буде представляти це село, в якому він працює, в якому він обраний, тому що це виборна посада. В тій безпосередньо орган місцевого самоврядування, раді об'єднаної територіальної громади. От він буде за своєю посадою входити в виконавчий комітет, тобто він буде впливати напряму на виконання рішень. І також, що немаловажливо, він буде видавати всі довідки. Тобто, як і він, там, припустимо, раз цілий тиждень буде збирати необхідні документи, потім буде сам звертатися до ради і вже провозити її готові. То це знімається оце питання страху, що доведеться за папірцями їздити через десятки кілометрів. Ну, я думаю, що ми про старосту трошки пізніше поговоримо. Ще є, так думаю, важливим досить саме в цьому напрямку те, що громади отримають фінансову незалежність. Але все-таки люди бояться, звідки вони будуть мати кошти на те, щоб функціонувала їхня громада. Що планується? Я думаю, я знаю, що вже процес в якійсь мірі запущено, і вже деякі громади, які сьогодні об'єдналися, можуть відчути про те, що в них доходів стало в рази більше, чим було, так же ж? Так. Ну, в далекому такому, не буду накладати, дуже далекому майбутньому, в ідеалі буде так, що кожна громада буде, по суті, як інвестиційний проєкт. Тобто вони будуть забезпечувати себе самі. Ми нарешті відходимо від цього радянського минулого, коли ми державі нічого, держава нам все, коли вона нас утримує, але нам так чи інакше, якщо це населений пункт, доводиться виступати прохачем і постійно просити там на школу, на ліхтарі, на дорогу. От так передбачається, що громади будуть якісно використовувати ті ресурси, які в них є. От, наприклад, тому зараз передається земля, яка знаходиться між населеними пунктами. Податок на землю так буде надходити в громаду, так? Так, і, зокрема, от буквально 2 чи 3 тижні тому був прийнятий в першому читанні законопроект, яким оці землі, які знаходяться між населеними пунктами і є державною власністю, вони будуть віддані у власність територіальних громад. Тобто їх можна... за ці землі вони будуть також отримати. Так, і плюс їх можна буде. На них можна буде там щось вирощувати. Їх можна буде здавати в оренду за нормальними, адекватними цінами, а не так, як у нас зараз там проводять тендери і здають за 2 копійки. Ну, в принципі, кожен громада вона буде зацікавлена в тому, щоб здати ту землю як найдорожче в оренду, щоб більше коштів залучити. Так. А те, що є зараз, так уже є певний перерозподіл податків. Так як от ви сказали, податок на землю, податок на доходи фізичних осіб, вони лишаються вже в місцевому бюджеті. Тобто ми вже обходимо той механізм районного сита, коли все йшло в державний бюджет, з державного бюджету на район, і в районі вирішували, скільки кожному селу дати. Так от зараз ті громади, які об'єдналися, вони стають на рівні міст обласного значення. Вони мають свій рядок в державному бюджеті. І вже кошти безпосередньо вони лишаються в них і йдуть до них напряму. Вже не треба нікого просити, і селам і селищам це насправді дуже добре для них, тому що в них вже є стимул якийсь працювати. Окрім того, що зараз законодавством передбачено, що якщо раніше, наприклад, надлишок забирали весь державний бюджет, зараз забирають лише 20%, а інші лишають на місцях. Тобто, якщо ви перевиконали свій план, скажімо так, для вас є особистий інтерес громади працювати добре і заробляти гроші вже, тому що вона знає, що абсолютна більшість їх залишиться на місці і можна буде розвивати свою громаду активно. А те, що стосується, наприклад, найбільш таких складних проблем, це там питання медицини, питання освіти, питання інфраструктури, оскільки вони достатньо витратні такі, то на перших порах поки що так є, і сподіваюся, ще наступні кілька років теж так буде, що держава готова зараз підтримувати, оскільки громади тільки стають на ноги, яким чином? Вони тільки вчаться. Поки що передбачена субвенція
на освітня субвенція, медична субвенція на підтримку саме освіти і медицини. От вас, наприклад, сумарно для ваших двох громад, тому що у вас є три об'єднані громади, одна провела вибори Новоукраїнська, якщо правильно ставлю наголос. Вона провела вибори лише в березні цього року, тому вони поки що не мають ще прямих стосунків з державним бюджетом. А от інші дві громади, наприклад, на цей рік отримали субвенції близько 36,5 мільйона гривень. Я розумію, що, в принципі, ці гроші не покриють всіх видатків, і ми з цим стикнулися і зараз, і ще навіть минулого року, що коштів не вистачає, але все ж таки, як на мене, це відчутна підтримка. Окрім того, також законодавством передбачається базова дотація, яка йде на розвиток інфраструктури. І, от, наприклад, на інфраструктуру виділено 1 мільярд з державного бюджету на всі об'єднані територіальні громади. Їх, коли виділяли кошти, їх було 159, якщо я не помиляюся. І оці кошти, вони здебільшого йдуть на ремонт дороги, на купівлю шкільних автобусів, щоб можна було нормально діток возити, на ремонти адміністративних будівель, на облаштування. І це насправді дуже відчутно, тому що ті громади, які об'єдналися, це здебільшого можуть бути села, які за всі роки незалежності не бачили таких коштів, які їм приходять зараз. І зараз їхня єдина мета – це активно долучатися і використовувати дуже економно, але завбачливо. Щодо активності, вони ще можуть брати участь у там різних грантах, да? Також залучати коштів, інвестиційні якісь проекти створювати на своїх територіях, на своїх громадах. Це теж додаткові кошти, але для цього, як ви кажете, повинні бути активні громадяни. Так, звісно. Як відбувається процес децентралізації в нас на Кіровоградщині? Ви сказали, що ми вже неодноразово говорили в нашій студії і про те, скільки громад сьогодні, на якому шляху, на якому, скажімо так, як виглядає Кіровоградщина на фоні всієї України у процесі створення громад? Насправді ви не є найбільш активною громадою та області серед всіх по Україні, тому що поки що таку пальму першості тримає Тернопільська область, яка має вже понад 20 об'єднаних тергромад. У вас наразі їх є три. Дві з них, як я вже казала, пройшли по виборах минулого року по місцевих. В принципі, вони встигли вчасно все зробити. От і вони, напевно, зараз цього року відчувають найбільші плюси саме зі сторони підтримки держави. От і у березні цього року у вас це ще Новоукраїнська також пішла на вибори. Що стосується якихось подальших перспектив, то, в принципі, наскільки я знаю, у вас достатньо активно готуються до об'єднання, тому що цього року у вас ще як мінімум 4 громади об'єднаються. Окрім того, я знаю, що є 5 районів, де готові об'єднати громаду за принципом «одна громада – один район», тобто що вони не будуть порушувати межі району. Але, в принципі, це, як на мене, достатньо багато, тому що громади тоді вийдуть достатньо великі. Найбільше, зазвичай, проблема виникає саме через те, що громади не хочуть об'єднуватися в якісь достатньо великі такі масиви. От, власне, там зазвичай можуть домовитися два села або три села. А тут цілий район, так? Так, а тут, оце, в принципі, це краще, чи, от, як, взагалі, як краще громаді, коли вона велика, чи коли вона от, потужна, велика, чи, от, наприклад, як ми говоримо, один район, одна громада, і люди вже звикли про те, що там районний центр, це буде центром громади, чи, можливо, там кілька сіл, вони об'єдналися, і вони не мають ні структури, інфраструктури, не мають ніякого потенціалу. Ну, я так думаю, що краще, мабуть, великим громадам і легше було буде працювати. Легше, звичайно, великим громадам буде, але все ж таки, мені здається, тут треба виходити від того, чи є саме хороше сполучення між селами, яка густота населення, скільки територій буде займати. Тому що, мені здається, це об'єднання один район, одна громада, воно ще просто існує як стереотип. Коли ми звикли так дійсно, що там от районний центр, це центр нашої громади, от колись був центр району, тепер буде центр об'єднаної територіальної громади. Але все ж таки, мені здається, краще враховувати той момент, як би було зручніше об'єднуватися. Тому що так чи інакше існують якісь культурні зв'язки між населеними пунктами, існує там розвинута чи не розвинута інфраструктура. Якщо, наприклад, в межах одного району є села, між якими немає дороги, їм недоцільно об'єднуватися разом, тому що не факт, що цю дорогу найближчим часом побудують, а цій громаді якось доведеться комунікувати з районом. Тоді, як законодавство не містить заборони об'єднувати населені пункти з різних районів. Тобто, перше, тут все ж таки на меті завжди
є комфортність отримання послуг для жителів цього району, які хочуть об'єднатися в якусь громаду. Ну, це, мабуть, і лежить в основі децентралізації, наближення і надання якісних послуг саме громадянам, так же ж? Тому я би казала не встидатися, якось долучатись до цього процесу, обговорювати його активно, тому що насправді реформа децентралізації несе величезні плюси. Просто маленькі населені пункти, напевно, що ніколи стільки плюсів від держави, від світової спільноти. Які саме плюси отримують маленькі населені пункти? Маленькі населені пункти нарешті зможуть розвиватися. Тому що так, от про те, що ми говорили, для чого взагалі існує ця реформа? Ця реформа покликана допомогти навіть не стільки жителям міст, тому що в процесі децентралізації жителі великих міст, обласних центрів, вони відчують тільки зміни в адміністративних послугах, які будуть надаватися швидше, якісніше, і не доведеться бігати там 10-20 кабінетами. Тоді, як жителі маленьких населених пунктів, сіл, селищ, вони відчують найбільші плоди. Тому що саме при об'єднанні вони можуть використовувати свої кошти нормально. Ті кошти нарешті з'являться. Будьмо відвертими, в нас немає настільки ліниві люди, що вони не хочуть нічого міняти, як у нас завжди немає коштів. І навіть будь-який чиновник, коли ви до нього звертаєтеся з якимось проханням, зазвичай каже, що в нас на це просто немає фінансів. Так от у цьому випадку при об'єднанні вони будуть. Плюс те, що люди навчаться брати на себе відповідальність, і, в принципі, використовувати всі наявні ресурси так, щоб розвивати своє місто, чи село, чи селище. І зараз, як ніколи, треба активно це робити, тому що поки що нас підтримує весь світ. Мені дуже сподобалося, як кілька місяців тому до Верховної Ради приїжджав Джо Байден, у нас в Україну, він виступав в Верховній Раді. От, і він якось так про Україну розповідав дуже натхненно, і він сказав, що те, що стосується реформ, аби ми були дуже активними, тому що на нас дивиться весь світ. І весь світ чекає, як у нас все буде. Так от я скажу, що реформ, що Україна всередині якраз дивиться на ці об'єднані громади, тому що вони є першопрохідцями. Звичайно, починати щось нове складно, починати щось нове страшно, відмовлятися від тих механізмів взаємодії з владою, які роками в нас існують, це дуже, напевно, страшно і тяжко. Але все ж таки ті громади, які ризикнули, об'єдналися, вони бачать зараз колосальні плюси. І плюс те, що нас зараз підтримує і світова спільнота, і європейські різноманітні інстанції, зараз дуже багато можливостей отримати якісь гранти, отримати проектну допомогу. От, наприклад, зовсім нещодавно фонд відродження міжнародний проводив конкурс серед об'єднаних територіальних громад. Він роздавав гранти на написання стратегії розвитку. Це те, чого дуже бракує нашим населеним пунктам, тому що ми зазвичай рухаємося кудись, а куди ми рухаємося, ми не знаємо. Так от це насправді дуже класно, тому що це написання такої стратегії фінансово накладне, в принципі, для маленьких бюджетів. Але от громади, які отримали таке фінансування, їх близько 70, якщо не помиляюся. Ну, то це досить так пристойно. Так, і вони отримали по кілька сот тисяч гривень і допомогу експортну, саме те, щоб, вислухавши їхні пропозиції, їхні прохання, бачення того, як вони хочуть розвивати свій населений пункт, скоригувати і написати, розробити цю стратегію так, щоб дійсно через кілька років вони відчутно покращились і дійшли до тієї точки комфортного життя, на яку, в принципі, ми заслуговуємо всі. Ну, головне почати. Я думаю, що так. Далі воно піде. Я нагадую, що наша програма звучить у запису. Телефонні студії не активні. Говоримо сьогодні про конституційну реформу в напрямку децентралізації. Наш гість Катерина Давиденко, експерт з питань місцевого самоврядування Центру політико-правових реформ. А все ж таки, гальмівним, скажімо так, основним гальмом, і наскільки мені відомо, є те, що люди, громадяни бояться, що якщо буде реформа, якщо буде децентралізація, будуть закриті школи, будуть закриті ФАПи. І через це, можливо, не хочуть так активно об'єднуватися в громади. Розвійте, залишаться школи, залишаться ФАПи, так же ж? Так. Тому що буде громада, вона, якщо вона буде їх утримувати, то вони будуть працювати. Так, ФАПи і школи залишаться. Хоча хочу сказати так, що ФАП передбачається в кожному населеному пункті, тобто навіть там, де їх зараз може не бути, вони все одно будуть. Те, що стосується шкіл, вони будуть реорганізовуватися так, аби ми могли ергономічно використовувати як приміщення, так і наявні ресурси. Тому що зараз, якщо в селі, наприклад, є школа, де вчиться там 20 чи 50 чи 100 учнів, і один вчитель веде в 1-го, 5-го і 10-го класу,
якісь уроки. Предметів. Так, і ще зазвичай вони деколи, я, наприклад, знаю ті випадки, коли в одному приміщенні, в одному класі навчаються першачки, п'ятикласники, там, восьмикласники, і вони абсолютно різні предмети вчать. Ми не можемо говорити ні про жодну якість освіти шкільної. І так виходить, що ми от в цьому випадку якось так достатньо халатно проводимо цей процес, і потім, звісно, випускники таких сільських шкіл, їм дуже тяжко конкурувати зі своїми однолітками з місцевих, з міських шкіл, або тим більше там з гімназії, або приватних якихось шкіл. От, тому ми будемо відштовхуватися від того, що школи мають мати достатнє наповнення. Тобто мусить бути якась мінімальна кількість. Зокрема, це, наприклад, є обов'язковою вимогою при об'єднанні, що об'єднана територіальна громада має мати певну кількість дітей для того, щоб було економічно вигідно утримувати там школу і достатньо великий штат вчителів, яким можна було б забезпечити нормальною зарплатою, а не тією зарплатою, яку зараз мають працівники таких навчальних закладів. От. Але все ж таки, так чи інакше, школи нікуди не подінуться, можливо, вони якось реорганізуються, і навіть якщо у вашому селі не буде школи, обов'язок вашого органу місцевого самоврядування – організувати вам нормальне транспортне сполучення. От через те, так, як я і казала, що зараз виділяється субвенція на інфраструктуру. Саме на ці цілі, так? Так, і вона передбачає, зокрема, те, що ви можете собі купити шкільний автобус. Тобто і нормально діток своїх возити до школи. Те, що стосується, таке от є дуже такий поширений страх про довідки, оці, що я так сказала, що це питання також воно вирішено вже є зараз. Тобто не треба лякатися, що його вирішать колись, а можуть пообіцяти і не зробити. Тому що кожна об'єднана територіальна громада, яка зараз там вже пішла на вибори або планує піти, вона має право вибирати старосту, тому що насправді це не Київ буде вирішувати і не область, це не обласний центр. Це буде вирішувати рада кожної об'єднаної тергромади, так, яка буде вирішувати, коли в них пройдуть вибори старости, тому що вони самі організовують ці вибори, вони самі їх фінансують. Логічно, тому вони вирішують, коли вони будуть. От. Вирішують, в яких населених пунктах будуть старости, вирішують, який комплекс повноважень вони будуть мати. Тому тобто, що може бути в одному селі у старости повноваження одні, а в іншому інші? Чи вони все-таки прописані якось? Ну, насправді вони можуть відрізнятися. Є якийсь базовий набір, що староста мусить робити, але так чи інакше, якщо будуть громади, які захочуть більше повноважень віддати старості на місце, то без питань. Насправді, зараз показує практика, що здебільшого старостами стають люди, які були сільськими чи селищними головами, якщо вони себе гарно показали. Оце якраз ще те питання, що в нас дуже часто реформа децентралізації гальмується не стільки людськими страхами, як на початку це було незацікавленістю осіб, які вже мають якусь посаду. Тому що будь-який... Вони боялися, що вони втратять посаду. Так, звісно. І не будуть мати місця такого тепленького. В мене таке питання. От цей інститут старост, чи, ви знаєте, часто задаю таке питання, чи не виростемо ми собі таких місцевих князьків і старост? Чи буде вони якось обмежуватися їхні те, що вони мають право надавати, робити? Насправді, будь-яка діяльність старости буде прописана в положенні. Положення про старост буде приймати рада безпосередньо у цього адміністративного центру об'єднаної тергромади. І там ви маєте право прописати все, що вам завгодно, так як ви вважаєте за потрібне. Але так чи інакше, староста не є депутатом, і староста не є посадовою особою виконкому, де він працює в якомусь департаменті. Угу. Тобто він там не буде роздавати землю чи ще щось, тому що це завжди все одно залишається на рівні депутатів. От. Але, як на мене, це великий плюс, тому що в нас за недосконалості виборчої системи, зараз ми на цих виборах побачили, що в об'єднаних тергромадах є такі населені пункти, які не мають жодного представника. Тобто, які не мають свого депутата. От депутатів обрали, а їхній депутат не пройшов від їхнього села. І це насправді великий плюс, тому що ті громади, які мають своїх депутатів, своїх представників, вони мають будуть мати додаткового представника, а ті, які не мають взагалі, будуть хоча б якогось мати. І все ж таки він буде входити за посадою до виконкому, так чи інакше він буде контролювати виконання всіх рішень, і так чи інакше громада буде знати, які рішення приймаються.
те, що стосується їх, воно не пройде повз, так як в нас дуже часто буває, коли вони собі понаприймали. Звісно, якщо адміністративний центр за 15 кілометрів від села, не завжди хтось прийде і їм розкаже, знаєте, ось сталося так, ми прийняли те-то і те-то. І от якраз оця основа, вона буде покладатися на старосту, тому що він буде тим комунікатором, він буде тим місточком між селянами і радою. І будь-хто з селян може в будь-який момент прийти, розпитатися його, попросити в нього якоїсь допомоги, поради. І так чи інакше, навіть якщо в селі є якась проблема, яку треба вирішити, староста найбільш ефективно зможе її прокомунікувати, так, тому що він прийде і буде там на засіданні виконкову всіх до цього схиляти, що треба цю проблему таке вирішити. Таке питання, який вплив буде мати громада на старосту і чи буде мати можливість, наприклад, дострокового переобрання старости, якщо не задоволені роботою його будуть? Так. Староста, як будь-яка виборна посадова особа, він буде обиратися на загальних виборах, і також, звичайно, його можна буде достроково попросити з посади. І, як на мене, це великий плюс, тому що зараз, наприклад, ми зіткнулися на цих виборах, тому що в лютому відбулися вибори перших старост по Україні. Було видно, що люди дуже зацікавлені в цій посадовій особі, тому що подекуди явка на вибори старости перевищила явку на місцевих виборах як таких. От. І зараз дуже достатньо багато прикладів таких вже позитивних, коли староста, якого обрали, і дуже часто дійсно це сільський або селищний голова, от, вони з таким натхненням підходять до роботи, тому що, напевно, те, чого не було раніше протягом багатьох років, коли староста каже, що от ми перші, і громада нам повірила. От, дійсно, ми не можемо не стільки якось те, що вони мають якісь такі свої там моральні цінності, як те, що вони не можуть підвести тих людей, які їм повірили, які за них проголосували, які дійсно ще з якимось таким вогником в очах, тому що все ж таки це відчутна зміна. І це, як на мене, це найкраще, що зараз є, те, що люди почали цікавитися і люди готові брати активну участь в житті своєї громади. І як можна громадянам долучитися до конституційного процесу, для того, щоб внести якісь конституційні зміни? Чи може простий громадянин якось в цьому взяти участь? Звичайно, що може. Ну, перш за все, таке зовсім основне, це треба читати Конституцію, треба цікавитися конституційними змінами. Чому треба читати Конституцію? Тому що, якщо ви не знаєте своїх прав, ви їх і захистити ніяк не зможете. Ми, наприклад, зіткнулися на попередніх місцевих виборах з тим, що багато політичних партій, які дуже багато років діють в Україні, зокрема, наприклад, там партія «Батьківщина», яка має вже понад 15 років свого існування, вони спекулювали, оскільки вони обіцяли на місцевих виборах речі, які, в принципі, до місцевого самоврядування не належать зараз, а подекуди не будуть належати ніколи. Те, що ми почули про контрактну армію, про зменшення тарифів, про зменшення податків. Орган місцевого самоврядування ніколи не буде вирішувати ці питання, тому що це питання всеукраїнського значення. Але дуже багато громадян не відчувають різниці між тим, що таке орган місцевого самоврядування, орган державної влади. А все ж таки ці меседжі, вони так нанаболіли постійно. Вони стосуються саме громадян, життя їхнє, саме, як ви кажете, самого такого наболівшого. От, і у цьому справа, що громадяни не цікавляться якоюсь такою правовою стороною, от, і вони дуже часто на це велись. А це відвертий обман, і це погано, тому що якщо ви не знали, чим насправді займається місцеве самоврядування, ваша рада, вас потім обманули, і ви зневіритеся у владі як такі, не захочете брати участь. Як і куди можна подати свої пропозиції щодо змін до Конституції? Ви можете напряму звертатися до своїх депутатів, як місцевих, так і верховних, депутатів Верховної Ради народних. Ви можете звертатися у всі громадські організації, які зараз існують практично в кожному місті і обласного, і районного значення. Ви маєте можливість писати звернення, писати петиції. Зараз є чудовий механізм електронні петиції, які вони насправді зараз здебільшого є лише в обласних центрах, але це великий плюс, тому що вам не треба вже навіть нікуди йти, але якщо у вас є якесь наболіле питання, ви можете написати петицію, і якщо воно дійсно важливе не лише для вас, а лише для якоїсь кількості громадян, які назбирають підписи, це питання буде обов'язково розглянути місцевою радою. І це величезний плюс. Окрім того, зараз нарешті починають започатковувати так звані бюджети участі. Наприклад, нас першопрохідцем було місто Чернігів, коли Чернігівська міська рада визначає, що є певний відсоток бюджету, який буде використаний на якісь суспільні потреби.
А які конкретно, вони не кажуть. Кожен громадянин, якого є якийсь цікавий проект, так, він його описує, надсилає їм або приходить і приносить його в ручках надрукований. От, і вони виставляють його або на сайті, для тих, хто не користується ніякими електронними пристосуваннями, можна ознайомитися зазвичай в бібліотеках чи в університетах і проголосувати за той чи інший проект. І от той, ті проекти, які назбирають там найбільшу кількість голосів, вони будуть зреалізовані. Ну це, як мені здається, як ніколи добре, тому що якщо у вас дійсно є якась актуальна і цікава пропозиція, і замість того, щоб шукати кошти якихось приватних донорів, замість того, щоб стукати в двері там до свого депутата і не знати, чи він вам відповість, ви можете винести це на розгляд цієї громади і досягнути позитивних змін. Час нашого ефіру добігає кінця. Я вам дякую за візит. Нашим слухачам, глядачам дякую за увагу. Нагадую, що сьогодні гостем студії була експерт з питань місцевого самоврядування Центру політико-правових реформ Катерина Давиденко. Ми говорили про конституційну реформу в напрямку децентралізації. В студії працювала Наталя Гавришко. До зустрічі в ефірі. До побачення.